Аудіокниги книги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього Ютуб каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше серія Любов Смерть і роботи. Майкл Свонві, Пульс машини. Переклад Терен колючий. Увімкнулося радіо. Чорт. Марта продовжувала дивитися перед собою, повністю сконцентрувавшись на ході. З одного боку Юпітер, з іншого вихлоп вулкану Дедал. Нічого складного. Ступила потягла, ступила потягла. Діло нехитре. Ох. Вона вимкнула радіо. Чорт! Ох. Ківель Сен. Замовкни, замовкни, замовкни. Марта із серцем смикнула мотузку. І санчета з тілом Бертон рвонулися та підстрибнули на сірчаному виступі. Ти ж мертва, Бертон! Я перевіряла. У тебе в забралі така дірка, що кулак пролізе. І, боже волі, ти, я не збираюся, тому що я зараз у такому становищі, що не можу собі цього дозволити, розумієш? Тому зроби та куласку, стули пельку трясся твоїй матері. Все одно стули. І вона вимкнула радіо. Над західним горизонтом нависав Юпітер величезний, яскравий, прекрасний, але після двох тижнів на Іо уже звичний. Ліворуч від неї Дедал випльовував фонтан із сірки та її діоксиду на висоту кілометрів двісті. Цей шлейф. Вловлював холодне світло невидимого сонця, а її візор надавав йому гарненького блідосинього відтінку. Найдивовижніше видовище у всесвіті, але милуватися ним настрою не було ніякого. Клац. Перша ніж той голос знову заговорив до неї, Марта промовила Я не божеволію». Ти просто голос з моєї підсвідомості. У мене немає часу на те, аби здогадуватися, які саме психологічні проблеми його спричинили, і слухати тебе я теж не збираюся, щоб ти не намагалася мені сказати. Відповіддю їй була тиша. Їхній місячний всюди хід. Перевернувся разів із п'ять, перша ніж врізатися боком у скелю за обільшки з будівлю сіднейського оперного театру. Обережна Марта Ківельсен не любила зайвого ризику і настільки надійно пристебнулася до крісла, що їй довелося довго виплутуватися із його ременів. А от Джуліет Бертон, висока і атлетична, надто сподівалася на свої везіння та спритність. Тому взагалі не пристебнулася, і її ж бурнуло прямісінько на якусь стійку. Назовні нічого не було видно через заметіль із замерзлого діоксиду сірки. Лише коли Марта нарешті виповзла із білосніжного вихору, вона змогла роздивитися тіло у скафандрі, яке витягла з уламків, і відразу ж відвернулася. Невідомо, об яку рукоятку чи вентиль вдарилася Бертон, але її голова постраждала не менше, аніж шолом на ній. Там, де частина хуртовини або ж бічного шлейфу, як це називали планетарні геологи, наштовхнулася на брилу, утворився замет із снігу з діоксидної сірки. Автоматично, не розмірковуючи, Марта зачерпнула обома долонями. І засипала той сніг у шолом Бертон. Насправді, особливого сенсу у цьому не було У вакуумі тіло не розкладатиметься. Але з іншого боку, тепер хоча б не було видно цього обличчя. Зробивши це, Марта серйозно замислилася. Хуртовина вирувала, але турбулентності не було, оскільки не було атмосфери, яка б її утворювала. Діоксид сірки виривався з тріщин, що несподівано відкривалися у скелястій породі, і осідав на її поверхні в радіусі кількох миль, суворо дотримуючись законів балістики. Більшість снігу, який вдарявся у скелю, об яку вони розбилися, просто прилипав до неї, а решта скупчувалася внизу біля підніжжя. Отже, подумала Марта, Можна знову, у той же спосіб, в який їй вдалося звідти вибратися, проповсти під майже горизонтальним потоком і повернутися до всюдиходу. Якщо повсти повільно, то ліхтарика на шоломі і власних тактильних відчуттів цілком достатньо, аби завбачливо набрати деяких припасів. Марта опустилася навколішки, і тут. Сніговій раптом припинився настільки ж несподівано, наскільки й розпочався. Трохи почуваючись дурепою, вона підвелася. Втім, не можна було покладатися на те, що Заметіль вщухне повністю. Краще поквапитися, адже це може бути тільки коротка перерва. Поспішно і майже панічно перекинувши купу уламків, Марта виявила, що основний резервуар. Із якого вони наповнювали свої повітряні ранці пробитий. Жахіття. Отже, залишився її власний, на дві третини повний ранець, два повних запасних, ну а також ранець Бертон, теж повний на дві третини. Огидно було знімати із Бертон ранець, але це треба було зробити. Вибачай, Джулі, тепер. Кисню вистачить приблизно на сорок годин. Потім вона взяла вигнутий шматок корпусу, того, що раніше було місячним псюдиходом, взяла моток нейлонової мотузки і, використовуючи іще два шматки брухту, як імпровізовані молоток та кернер, змайструвала санчата для тіла Бертон. Щоб я здохла, якщо я кину її тут. «Це краще!» Як скажеш, перед нею розкинулася сувора і крижана сірчана пустеля, гладенька, як скельце. ламка, немов заморожена і риска, і до чорту холодна. Марта вивела на візор відображення мапи і перевірила, яку частину шляху вона вже подолала, лишалося пройти. Якихось сімдесят з гаком кілометрів по горбистій місцевості, і вона дійде до посадкового модуля, а тоді справу зроблено. Не так вже й складно, подумалася їй. Іо, синхронний супутник, тому батько планет завжди ніби приклеєний до фіксованої точки на її небі. Це зручний навігаційний маяк. Треба іти так. Аби Юпітер лишався праворуч, а дедал ліворуч. І тоді дійдеш куди треба. Сірка має трибоелектричні властивості. Годі говорити натяками. Що ти насправді намагаєшся сказати? Я дивлюсь спокійними очима, як б'ється дивовижний пульс машини. Word, Марта навіть на секунду трохи розгубилася. Якщо не зважати на постійні паузи, то це це дуже нагадувало Бертон із її класичною освітою і любов'ю до поетів на кшталт Спенсера, Гінзберґа або Плат. Бертон була іще тією занудою у плані поезії, але її ентузіазм був щирим і тепер. Марта навіть шкодувала про те, як щоразу зустрічала такі цитати закоченими очима або ж єхидними зауваженнями. Але час посумувати буде пізніше, а просто зараз їй треба зосередитися на своїй задачі. Долина перед нею виглядала тьмяною табурою кількома швидкими дотиками підборіддя. Марта налаштувала інтенсивність кольорів, і пейзаж перед її очима сповнився жовтого, помаранчевого та червоного кольорів, немов його розмалювали цілим набором олівців. Ну що ж, так набагато краще, вирішила вона. Незважаючи на всю свою яскраву палітру, цей пейзаж все одно лишався найбезлюднішим у всесвіті. Вона була тут одна однісінька. Маленька і слабка посеред суворого та невблаганного світу. Бертон мертва. На всій іо більше жодної душі немає на кого покладатися окрім самої себе, немає кого звинуватити, якщо вона облажається. Звідкись раптом виникло почуття піднесення холоднеї похмуре, немов ті далекі гори. Від того, якою щасливою вона почувалася, їй стало аж соромно. Слухай, а якихось пісень ти часом не знаєш? запитала вона через хвилину. Ведмідь заліз на гору, ведмідь заліз на гору, ведмідь заліз на гору. Поглянути, що там за нею, Ведмідь заліз на гору. «Прокинься! Прокинься!» Оглянути, що там за нею. «Прокинься! Прокинься. Га? Що? Кристал сірки має орторомбічну форму. Вона стояла у полі сірчаних квітів. Вони були усюди, куди лишень сягало око. Кристалічні утворення завбільшки з долоню, немов маки з полів Фландрії або із країни Оз. Позаду нею тягнувся слід з поламаних квітів. Одні вона розчавила ногами, інші санчатами, а деякі просто вибухнули через надлишкове тепло від її скафандра. Цей слід важко було б назвати прямою стежкою. Марта йшла на автопілоті. Вона спотикалася, оберталася і блукала, наштовхуючись на кристали. Марта пригадала, які схвильовані вони були із Бертон, коли вперше побачили таке кристалічне поле. Вони вистрибнули із всюди хода, сміючись і підстрибуючи. Потім Бертон схопила її за талію, і вони закружляли у радісному вальсі. Їм здавалося, що це величезний шанс увійти в історію. Навіть коли Голс – Терпляче пояснив їм ізорбіти по рації, що це ніяка не нова життєва форма, а всього сульфідні формації, про які можна прочитати у будь-якому підручнику з мінералогії, це не змогло зіпсувати їхньої радості. Це все одно лишалося їхнім першим великим відкриттям, і вони з нетерпінням чекали на безліч нових. Хоча зараз єдиною думкою, яку викликали у неї ці поля кристалів, було те, що вони виникають у районах, пов'язаних з сірчаними гейзерами, бічними шлейфами та вулканічними гарячими точками. Втім, на далекому кінці поля Марта помітила дещо цікаве, налаштувавши шолом на максимальне збільшення. Вона спостерігала, як протоптана нею стежка помалу сама заростає. На місці зруйнованих нею квітів виникали нові, менші, але цілі та досконалі, і вони розросталися. Вона не знала, що й думати, із приводу того, який саме процес робить це можливим. Електричне осадження. Витягування молекулярної сірки із ґрунту за допомогою якогось псевдокапілярного ефекту, а можливо, ці квіти якимось чином накопичують іони сірки із майже неіснуючої атмосфери Іо. Все можливо. І ще вчора марта була б у захваті від такої загадки, але сьогодні вона майже втратила здатність дивуватися. До того ж, всі інструменти залишилися у сюди ході. і окрім обмеженого електроприладдя скафандра їй нічим було здійснювати вимірювання. У неї були лише вона сама, санчата, запасні балони і труп. Гадство! Гадство!», гадство" – бурмотіла вона. З одного боку лишатися у цьому місті було небезпечно, а з іншого вона не спала уже майже двадцять годин і мало не падала з ніг, виснажилася, неймовірно втомилася. Осон. Яка це ніжна річ? Весь світ закоханий у нього. Колрідж. Господь свідок, це було спокусливо. Але цифри на датчиках казали недвозначно спати не можна. Зробивши декілька спритних порухів під боріддям, Марта вимкнула запобіжник скафандра і відкрила аптечку. За її командою, катетер для препаратів і вітамінів додав до її організму метамфетамін. В голові раптово прояснилося. Серце скаженно закалатало. Ось так. Спрацювало. Тепер вона була сповнена енергії, глибокий вдих і довгий крок. Вперед. Не заслужила іще на відпочинок. Треба завершити справу. Квіткове поле швидко лишалося позаду. Ну що ж? Бувай, країно, Оз. Свідомість пригасала і знову прояснювалася. Година минала за годиною. Марта йшла через затінений сад скульптур. Це було їхнє друге відкриття. Точних аналогів цим утворенням на землі не було. Вулканічні колони, розкидані по пірокластичній рівнині, наче численні поодинокі статуї ліпшиться. Вони були округлі і нагромаджені, дуже нагадуючи, раптово застиглу магму. Згадавши, що Бертон більше немає, Марта декілька хвилин тихо поплакала. Схлипуючи, вона проходила повсім моторошні кам'яні брили. Вона йшла швидко, і від цього їй здавалося, немов фігури ворушаться, рухаються, ніби танцюють. Вони нагадували їй якихось жінок. Трагічних персонажів п'єси вакханки або ж ні, швидше троянки, покинуті, сповнені страждання, одинокі, неначе дружина біблійного лота. Земля була засипана легким шаром снігу з діоксиду сірки. Від дотику її чобіт він здіймався вгору і перетворювався на білий туман, який стрімко розчинявся. Поки вона завершувала крок, пара встигала зникнути і знову здіймалася, щойно вона ставила ногу для наступного кроку. Від цього ставало іще більш моторошно. Іом має металеве ядро, що складається переважно з заліза та сульфіду заліза і вкрите мантією із частково розплавлених порід і кори. Ти ще тут? Намагаюся спілкуватися. Замовкни. Вона вийшла на вершину хребта. Рівнина попереду виглядала гладенькою і хвилястою. Марта пригадала місяць, а вірніш проміжок між морем ясності та хребтом Кавказ, де вона проходила тренування із роботи на поверхні. Не вистачало лише метеоритних кратерів. На його їх взагалі не було. Найменш постраждали від метеоритів тверде небесне тіло сонячної системи. Усі ці вулкани навалювали тут нову поверхню із швидкістю один метр на тисячу років або близько того. Цей клятий місяць безперервно самовідновлювався. Думки метушилися у голові. Вона перевірила свої прилади і пробурчала собі під ніс. Ну що ж, поїхали далі. Їй ніхто не відповів. Отже, до світанку лишилося, ану ж бо порахуймо скільки. На Іо, рік, тобто час на повний оберт навколо Юпітера, становить приблизно 42 години і 15 хвилин. Вона йде впродовж семи годин. Іо за цей час перемістилася орбітою на 60 градусів. Отже, світанок вже скоро. Вдень вихлоп дедала стане видно гірше, хоча це не проблема, оскільки графіку шолома можна налаштувати. Марта покрутила головою, перевіряючи, аби дедал і Юпітер знаходилися там, де вони мали бути, і рушила далі. Бреди, клигай, чвалай, намагайся не виводити мапу на візор шолома кожні п'ять хвилин. Тримайся скільки можеш. І ще годинка теж добре, бо це іще дві милі. Не так вже й кепсько. Сонце уже високо. Ще півтори години і настане полудень. Це значить. Ну, насправді це мало що значить. Попереду скеля, ймовірно, силікатна, поодинока, шість метрів заввишки. знає, якими силами цей камінь сюди занесло, і хто зна, скільки тисяч років він чекав, поки прийде Марта і захоче тут перепочити. Вона знайшла рівне місце, де можна було спертися і, важко дихаючи, всілася відпочивати. А також розмірковувати і перевіряти балони з повітрям. Ще чотири години і балон доведеться міняти. Лишається два балони. Зараз у неї трохи менше доби часу. Попереду іще тридцять п'ять миль, менше двох миль на годину. Простісінько, хоча під кінець їй буде замало кисню. Треба стежити за собою, аби не заснути. Господи, як же їй боліло все тіло! Майже як на Олімпіаді 48-го року, коли вона виграла бронзу у жіночому марафоні, або як на тих змаганнях у Кенії, де їй не вистачило секунди, аби посісти друге місце. І так все життя вічно третє місце. Вічна боротьба за секунди, і завжди вона у льотній команді, інколи в десантній, але ніколи не в ролі командира. Вона ніколи не була ані президентом класу, ані царем гори. Як же їй хотілося бодай один раз побути Нілом Армстронгом. Мармуровий індекс розуму назавжди. В дивнім морі думки я пливу на самоті. Вортвор. Що, що? Магнітосфера Юпітера найбільший об'єкт у сонячній системі. Якби людське око могло побачити її, вона була б у небі в два з половиною рази більшою за сонце. Та знаю я це, відповіла Марта, відчуваючи якесь ірраціональне роздратування. Цитувати легко, розмовляти ні. Ну, то й не розмовляй. Намагаюся спілкуватися. Ну, давай тоді, знизала плечима Марта. Спілкуйся. Пауза. А потім, що це нагадує? Яке це і що воно кому має нагадувати? Іо – багатий на сірку місяць із залізним ядром, який обертається навколо Юпітера по круговій орбіті. Що це нагадує? Припливні сили Юпітера та Ганімеда. Притягують і стискають іо достатньо, аби розтопити тартар, сірчаний океан під її поверхнею. Надлишок енергії тартар випускає за допомогою вулканів із сірки та її діоксиду. Що це нагадує металеве ядро Іо генерує магнітне поле, яке пробиває отвір у магнітосфері Юпітера. А також створює високоенергетичну трубку потоку іонів, що з'єднує її власні полюси із північним і південними полюсами Юпітера, що це нагадує? ІО захоплює та поглинає всі електрони в діапазоні мільйонів вольт. Її вулкани викачують діоксид сірки. Частина його розщеплюється в її магнітному полі на іони сірки та кисню. Ці іони закачуються в отвір, пробитий в магнітосфері, створюючи обертове поле, яке зазвичай називають тором іо, що це нагадує Тор – трубка потоку. Магнітосфера. Вулкани. Іони сірки. Розплавлений океан, припливний нагрів, колова орбіта. Що це нагадує? Марта спочатку мимоволі виявила, що слухає все це, а потім відчула себе заінтригованою і врешті навіть зацікавилася. Це було схоже на загадку або шараду. На запитання існувала якась правильна відповідь. Бертон або Гол знайшли б її негайно. Ну, а Марті довелося як слід подумати. По радіо слабко ззийщала несуча частота, терплячий шум очікування. Нарешті вона обережно промовила Це нагадує машину? Так, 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 машина, так. Я машина. Я машина. Так, так, машина. Так. Чекай, чекай. Ти хочеш сказати, що Іо це машина, що ти машина, що ти Іо. Сірка має трибоелектричні властивості. Санчата створюють заряд. Мозок Бертон не пошкоджений. Мова це дані. Радіо. Це посередник. Я машина. Я. Я тобі не вірю. Ступила потягла. Ступила потягла. Дива, дивами, але навколишній світ нікуди не дівся. Може, вона остаточно здуріла і марить, ніби і оце жива машина, яка із нею розмовляє. Але це зовсім не привід зупинятися. Марта обіцяла собі триматися, і їй треба пройти ще багато миль перш ніж можна буде поспати. До речі, щодо сну, треба освіжитися трохи, аби йти швидше. Ого го. А тепер вперед. Продовжуючи шлях. Вона підтримувала діалог зі своєю галюцинацією, маренням або що воно там таке було, а то без неї було якось нудно. Нудно і трохи страшно. Тож вона спитала якщо ти машина, то яке у тебе призначення? Навіщо тебе зробили? Щоб знайти тебе, щоб любити тебе? І щоб служити тобі. Марта аж здивовано закліпала очима, потім пригадала довгі спогади Бертон про її католицьке дитинство і розсміялася. Це була трохи переінакшена цитата зі старого балтиморського катехезісу, а саме відповідь на перше питання, для чого Бог створив людину. Якщо я далі тебе буду слухати, то захворів на манію величі. Ти творець машини. О, ні, не я. Якийсь час вона йшла, нічого не кажучи, поки від тиші знову не стало моторошно. Чуєш, і коли я, на твою думку, тебе створила? Так багато мільйонів років минуло. Перш ніж була створена людина Лорд Альфред Теннісон. Тоді це була не я. Мені тільки 27 років. Ти точно мене із кимось плутаєш. То була рухома, розумна, органічна, жива істота, ти є рухома, розумна, органічна. Жива істота. Раптом вона помітила вдалині якийсь рух. Марта здивовано підвела очі. Конячка, блідий кінь. Білий, як привид, він безшумно біг галопом по рівнині, майоріючи гривою та хвостом. Марта міцно заплющила очі і замотиляла головою. Коли ж вона знову розплющила їх, коня уже не було. Галюцинація, який той голос Бертон Іо. Вона подумала, чи не вжити іще одну порцію метамфетаміну, але вирішила, що зараз варто утриматися від цього, доки можна. Все це було дуже сумно. Вона стільки думала про Бертон, що ці спогади розрослися до розмірів Іо. Фройд, мабуть, розповів би щось цікаве із цього приводу, сказав би, що вона звеличила свою подружку до богоподібного статусу, аби виправдати для себе той факт, що ніколи б не могла стати кращою за нею. Він сказав би, що Марта не може прийняти того, що якась звичайна людина може бути кращою, ніж є вона сама. Ступила, потягнула. Ступила. Потягнула. Ну, гаразд, окей. У неї є якісь проблеми із власним я. Вона якесь занадто амбіційне і егоїстичне стерво. То й що із того? Саме тому вона й забралася так далеко. Більш розважливе ставлення до життя залишило б її у нетрях великого Левітауна вдовільнятися кімнатою 2,5 на 3 метри. Правом на користування ванною та роботою асистента-стоматолога, і щовечора те із морською капустою та кролик щонеділі. А Хоча до біса все це вона зараз жива, а бертон ні. Отже, за будь-якими раціональними стандартами переможцем визначили б саме її, Марту. Чи ти? Слухаєш? Не зовсім. Ні. Вона піднялася іще на один схил і заціпеніла. Темний простір внизу був заповнений розтопленою сіркою. Озеро. Широке і чорне воно розкинулося по помаранчевих смугастих рівнинах. Прилади на шоломі показували коливання температури від мінус 145 градусів Цельсія біля її ніг до плюс вісімнадцять на краю лавового потоку. Гарненько і тепленько. Зрозуміло, сірка мала набагато більшу температуру. І ця сірка безкрайнім озером розляглася на її. Шляху. Це утворення вони назвали Озером Стікс. Марта добрих півгодини бурмотіла над своїми топографічними картами, намагаючись зрозуміти, як вона примудрилася настільки сильно відхилитися від курсу. Та це було, зрештою, не дивно. Всі дрібні помилки склалися докупи. Усі ті її затинання, спотикання, схильність зрештою крокувати однією ногою дещо ширше, ніж іншою. Та взагалі, від самого початку було досить сумнівною справою орієнтуватися за координатами. Зрештою, це стало очевидним. Ну, все, приїхали. Вона на березі озера Стікс, хоча й не дуже відхилилася від курсу. Максимум на три милі. Її охопив вічай. Вони дали ім'я цьому озеру під час першого обльоту Галілеєвих супутників, картографічного польоту, як його називали інженери. Озеро було одним із найбільших побачених ними об'єктів, серед тих, яких не було на мапах, зроблених керованими зондами з землі. Голс висловив припущення, що це явище виникло нещодавно. Озеро могло швидко розростися до своїх теперішніх розмірів за останні десять років або близько того. Бертон вирішила, що цікаво було порозвідати, що там є. Марті, Марті було байдуже, але вона не хотіла лишатися осторонь. Тож вони й додали це озеро до свого маршруту. Вона не могла приховати свого бажання опинитися у складі першої висадки та страху, що її залишать чекати на орбіті. Тому, коли вона запропонувала вирішити, хто залишиться за допомогою гри камінь ножниці папір, Бертон і Голс розсміялися. На орбітальному модулі лишаюся я, великодушно сказав Голс. Але тільки у цю висадку на Ганімед не буде спускатися Бертон, а ти на Європу. Так буде чесно. І він скуйовдив їй волосся. Вона відчула полегшення і вдячність, а також трішки приниження. Іронічно. Тепер здавалося, що Голс. Який би ні за що не відхилився від курсу аж так, аби вийти до Стіксу не з того боку, взагалі не збирався брати участь в жодній із висадок цієї експедиції. Ідіотизм, ідіотизм, ідіотизм. бурчала Марта, сама не розуміючи, кого саме вона звинувачує, голоса, Бертон. Чи саму себе. Озеро Стікс мало форму підкови і довжину приблизно у 12 миль, і вона зараз стояла прямо посередині внутрішнього вигину цієї підкови. Обійти навколо озера і дістатися посадкового модуля вона тепер просто не встигне. Їй не вистачить кисню. Щільність озера дозволила б його переплести, якби не в'язкі сірки. Вона доволі швидко заб'є всі радіатори, і Марта просто звариться у власному скафандрі. Та й сама ця рідина гаряча. До того ж, можуть бути різноманітні течії на поверхні та під нею. Це буде як потопати у сиропі. Повільно. Все глибше і глибше влипаючи. Марта сіла і розплакалася. Через деякий час вона почала набиратися сміливості, аби намацати з'єднувальний пристрій свого кисневого ранцю. У нього, звісно ж, був запобіжник, але для всіх знайомих з цією конструкцією абсолютно не було секретом. Що якщо притримати запобіжник великим пальцем і різко смикнути за муфту, усе від'єднається і за мить дві повітря повністю вийде зі скафандра. Цей рух пальцем був настільки характерним, що молоді курсанти-астронавти зображали його, коли хотіли натякнути, що хтось верзе дикі нісенітниці, а сам цей жест. Називали суїцидним щигликом. До того ж, бувають і гірші способи померти. Треба будувати міст. Є достатньо надійний контроль над фізичними процесами, щоб збудувати міст. Еге ж, правильно кажеш, байдуже відповіла Марта. Дуже люб'язно з твого боку. Будуй. Якщо не можеш бути ввічливою із власними галюцинаціями, цю думку вона не стала закінчувати. По спині наче повзали якісь маленькі мурашки. Краще їх ігнорувати. Чекай тут, поки що відпочинь. Вона нічого не відповіла, лише сіла, хоча відпочивати їй і не хотілося. Вона набиралася хоробрості, думала про все відразу і ні про що. Обхопивши коліна, розгойдувалася вперед назад. Зрештою, вона й сама не помітила, як заснула. Прокидайся. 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 Гм. Марта на силу прийшла до тями. Попереду на березі озера щось відбувалося. Відбувались якісь фізичні процеси, якісь предмети рухалися. Перед її очима на краю темного озера випирала назовні біла кора. Розкидаючи кристали і розширюючись, мережевна, як сніжинка і бліда, як крига, вона тягнулася по розплавленому моруку, аж поки не з'явився вузенький білий місток аж до дальнього берега. Ти повинна почекати, сказала Іо. Десять хвилин, і ти зможеш перейти по ньому з легкістю. От холера, прошепотіла Марта. То я не божевільна. У здивованому мовчанні вона йшла по містку, який Іоначаклувала над темним озером. Раз чи два поверхня під ногами здавалася надто крихкою, втім, місток витримав. Це була дивовижна пригода, немов перехід від смерті до життя. На дальньому березі Стікса розкинулася пірокластична рівнина, яка сягала далекого горизонту. Перед мартою був іще один довгий скил, вкритий кристалічними квітами. Чи багато було шансів побачити щось подібне вдруге за один день? Вона почемчикувала вгору, і квіти вибухали під її чоботами. На вершині схилу. Квітник знову поступився місцем жорсткому сірчаному ґрунту. Озирнувшись, вона побачила, як починає заростати прокладений нею шлях через квіти. Який час вона стояла на місці, випромінюючи тепло, і кристали безгучно лускали навколо неї, утворюючи коло, яке повільно розширювалося. Все її тіло почало страшенно свербіти. Час знову освіжитися. Вона зробила шість швидких натисків на кнопки, і на візорі вискочило попередження. Увага! Тривале використання цього препарату у поточних кількостях може призвести до параної, психозу, галюцинації, гіпоманії і порушення сприйняття. А також може вплинути на здатність приймати правильні рішення. Та добіса цю балаканину. Марта увела собі нову дозу. Це зайняло всього декілька секунд, а потім, потім вона відчула себе легкою і сповненою сил. Треба перевірити, що там у неї з повітрям у балоні. Ох, недобре це виглядає. Втім, вона мимоволі захихотіла, і це прозвучало страшно. Ніщо б не протверезило її швидше, аніж її власний тоненький наркотичний сміх. Він її налякав. Виживання залежало від здатності панувати над собою, аби продовжувати працювати. Треба було і далі вживати метамфетамін, але тоді і працювати доводилося завжди у стані сп'яніння. Вона не могла дозволити наркотику вирішувати за неї. Треба себе опанувати. Час перемикатися на останній балон той, який колись належав Бертон. У мене лишилося кисню на вісім годин, а попереду ще дванадцять миль, похмуро сказала вона собі. Я це можу зробити, і я це зроблю. Господи Боже, якби шкіра так не свербіла, якби голова не йшла обертом, якби мозок не намагався вилізти ззовні. Ступила потягнула. Ступила потягнула. Проблема такої монотонної роботи полягає у тому, що вона лишає час на роздуми. А якщо є час на роздуми, коли швидко кудись поспішаєш, це означає, що часу вистачить на те, аби поміркувати, навіть про те, як тобі міркується. Вона десь чула, що сни насправді сняться не у режимі реального часу. Весь сон, мовляв, приходить в одну мить, коли людина вже збирається прокидатися. І саме у цю мить він і складається в одне єдине ціле. Виникає відчуття, ніби він снився годинами, але насправді це була тільки одна єдина доля секунди, одна єдина доля концентрованої нереальності. Можливо, саме це зараз відбувається. Зараз у неї вкрай важлива мета треба зберігати ясний розум. Необхідно дістатися посадкового модуля. Люди повинні знати вони більше не самі у всесвіті. Чорт забирай. Вона щойно зробила найважливіше відкриття із тих часів, як людство навчилося розпалювати вогонь. Або ж. Або ж вона вкрай збожеволіла і галюцинує, ніби і от то гігантська іншопланетна машина, так здуріла, що заблукала у звивинах власного мозку. Була іще одна жахлива річ, про яку хотілося б не думати з дитинства вона була самітницею, Їй ніколи не вдавалося легко заводити собі друзів. Ніколи ніхто не був її найкращим другом, і її теж ніхто найкращим другом не вважав. Половину свого дитинства вона провела за книгами. Зараз вона боялася соліпсизму, надто довго вона жила на межі цього. Тому життєво важливим було з'ясувати, існує голос Іо в об'єктивній реальності чи ні. Окей. Але в який спосіб це можна перевірити, Іо казала, що сірка є трибоелектриком, маючи на увазі, що весь цей феномен має певну електричну природу. Якщо це так, то цьому мають бути фізичні докази. Марта перемкнула шолом на візуалізацію електричних розрядів та спрямувала свій погляд на сірчану долину. Накрутила налаштування на максимум. Земля перед нею на мить замигтіла, а потім перетворилася на сяючу усіма кольорами казкову країну. Світло. Бліді океани світла, що перекривали один одного, змінюючи пастельні кольори від блідорожевого до темно-синього. Багатошарові лабіринтоподібні, усі вони м'яко пульсували у глибині сірчаних скель. Це виглядало, наче візуалізована думка. Не як щось із каналів про природу, швидше, як щось прямо із Disney Virtual один в один. От гадство. пробурчала вона собі під носа, не маючи навіть якихось здогадок, що це може значити. Вигнуті крила підземних електромагнітних полів були вкриті сяючими лініями, ніби венами. Це дуже нагадувало електричні дроти. Вони перетинали рівнину в усіх напрямках, поєднувалися і зрештою сходилися в одній точці. Але не на самій Марті, а на її санчатах. Тіло Бертон світилося, наче Неонова лампа. Її голова, вкрита снігом із діоксиду сірки, так сяяла і мерехтіла, що була схожа на сонце. Стоп. Сірка має трибоелектричні властивості. Це значить, що вона накопичує заряд від тертя. А Марта вже багато годин тягнула за собою Бертон на цих санчатах по сірчаній поверхні іо. Отже, заряд мав би накопичитися просто шалений. Ну, гаразд, гаразд. Фізичний механізм того, що вона побачила, з'ясовано. Припустимо, що Іо є дійсно машиною за з місяць якимось трибоелектричним інопланетним пристроєм, невідомо навіщо створеним багато Еонів тому, хто якими богоподібними колосальними чудовиськами. У такому разі так, вона дійсно могла б спілкуватися із Мартою. За допомогою електрики багато чого можна зробити. До самої Марти, до речі, теж тяглася подібна електросхема, але менша вуща і тьмяніша. Вона подивилася собі під ноги. Коли вона відривала одну із них від поверхні, контакт розривався. І всі силові лінії розпадалися. Отже, будь-який легкий контакт із нею самою весь цей час руйнувався, не встигнувши навіть встановитися. А от санчата, на яких їхало тіло Бертон, контактували з поверхнею безперервно. Ця діра у голові Бертон була прямою магістраллю просто до її мозку, а Марта ще й засипала її. Твердим діоксидом сірки, переохолодженим провідником, і цим вона максимально спростила Іо задачу. Марта перемкнула шолом назад на реальні, хоча й підсилені кольори, і всі діснеївські ефекти зникли. Гаразд, припустимо, як попередню гіпотезу, що цей голос не є якимось психологічним явищем. А є чимось реальним, що Іо дійсно із нею розмовляє, що Іо це машина, що її побудували гаразд. Так. А хто ж її побудував? Іо, ти мене чуєш? Спокій в чуйних вухах ночі. Музика небесних струн. Едмунд Гемільтон Сірс. Е, класно, класно, молодець. Слухай, мені тут щось цікаво стало. А хто тебе побудував? Ти побудувала? То виходить, я твій творець, правильно? лукаво запитала Марта. Так. А як я виглядаю насправді? Як сама бажаєш? Я. Я дихаю киснем? Метаном. У мене є антени, мацаки, крила. Скільки у мене ніг очей голів. Ну? Чим сама бажаєш? Стільки, скільки сама бажаєш. А скільки мене тут? Одна. Зараз. Я бувала тут раніше. Правильно? Такі, як я. Рухомі розумні живі істоти, і потім я забралася геть. Наскільки давно я пішла звідси? Мовчання. Наскільки давно, почала вона знову. Дуже довго. Самотність, Так багато часу Ступила, потягнула, Ступила. Потягнула, стовпила, потягнула. Скільки століть вона уже йде? Здавалося, що безліч. Знову настала ніч. Було таке відчуття, немов руки зараз випадуть із суглобів. Насправді варто було б лишити Бертон. Вона ніколи не казала нічого, що можна було б зробити висновок, що їй не байдуже, де опиниться її мертве тіло. Можливо, вона навіть сказала б, що, що це дуже круто бути похованою на Іо, але Марта робила це не задля неї, вона робила це для себе, аби переконатися, що не є повною егоїсткою, що в неї є почуття і до інших, що вона керується чимось більшим, аніж просто прагнення до слави і похвали. Хоча, звісно ж, це теж було ознакою егоїзму. Ось це прагнення стати відомою як не егоїстка. Марна справа. Хоч сам себе на хресті розіпни, це все одно буде доказом твого вродженого егоїзму. Ти ще тут? Іо. Я слухаю. Розкажи мені про цей свій контроль над речами. На що ти іще здатна? Можеш доставити посадковий модуль до мене або повернути мене на орбітальний модуль. Можеш поповнити мені запаси кисню? Як мертве, непроклюнуте яйце. Лежу, не можу світу доторкнутись. Плат. Єх, мало з тебе користі тоді, егеш? Відповіді не було. Не те, щоб Марта очікувала на неї, або щоб це було дуже їй потрібно. Вона перевірила мапу і виявила, що іще на вісім миль наблизилася до модуля. Крізь фотопомножувачі свого шолома, вона уже навіть могла його роздивитися. тьмяний відблиск на горизонті. Чудова штука ці помножувачі. Сонце тут давало приблизно ж стільки світла, скільки дає земний місяць. Юпітер давав ще менше, але варто було накрутити налаштування на максимум, і ось вона вже навіть бачить двері шлюзу, які чекають на її вдячне торкання. Ступила потягнула. Ступила потягнула. Марта подумки рахувала, перераховувала і переперераховувала. Їй лишилося пройти три милі. І повітря у неї вистачає ще на декілька годин. А в модулі є додатковий запас повітря. Отже, вона врятована. Можливо, вона не така вже й невдаха, якою завжди себе вважала. Можливо, все ж і є бодай якась надія. Приготуйся. До чого? Земля під мартою піднялася. І збила її з ніг. Коли землю перестало трясти, Марта знову невпевнено звелася на ноги. Рівнина навколо виглядала тепер так, немов якесь незграбне божество припідняло її всю разом на фут, а потім впустило. Сріблястого відблиску посадкового модулю на горизонті більше не було. Увімкнувши максимальне збільшення свого шолома, вона побачила тільки металеву опору, яка криво стирчала із купи землі. Марта знала на пам'ять границю міцності на сув кожного болта, вона знала точку руйнування кожного зварювального шва посадкового модулю. Для неї було абсолютно очевидним, наскільки ж він тендітний. Цей пристрій. Уже ніколи і нікуди не полетить. Вона стояла, не рухаючись і навіть не кліпаючи вона нічого не бачила і не відчувала взагалі нічого. Зрештою, вона опанувала себе настільки, що хоча б, змогла думати. Ну що ж, прийшов час визнати. Вона ніколи насправді і не вірила, що впорається. Тільки не вона, Марта Ківельсен. Усе своє життя вона була невдахою. Іноді вона програвала на більш високому рівні, ніж зазвичай. Наприклад, коли пройшла кваліфікацію на участь у цій експедиції, але вона ніколи не могла добитися того, чого насправді прагнула. Ну, чому так? запитувала вона. Чи вона колись бажала чогось поганого? Прямо кажучи, усе, що вона коли-небудь хотіла, це спіймати бога за бороду і привернути його увагу, стати знаменитою, стати найбільшою її матері знаменитістю у світі. Хіба це було настільки непомірним? Тепер вона стане хіба що. Незначною загадкою в історії космічної експансії людства, маленькою, сумною і дуже повчальною історією, яку, можливо, мами астронавтки будуть розповідати своїм дітлахам, астронавтам холодними зимовими вечорами. Бертон, мабуть, змогла б дістатися посадкового модуля. Гол сміг би, але не вона. Для неї така можливість просто долею не передбачена. Йо небесне тіло з найбільшою вулканічною активністю у сонячній системі. Ах ти ж суча дочка. Чому? Чому ти мене не попередила? Я не знала. Емоції повернулися до Марти з повною силою. Їй хотілося бігати, кричати, ламати усе на своєму шляху. Щоправда, в око не впадало нічого, що не було б вже й так зламано без її втручання. Гімноти, тупориле. волала вона. Дурепа, дурна машина, яка із тебе користь? Для чого ти взагалі з біса потрібна? Можу дати тобі вічне життя. Єднання душ необмежену обчислювальну потужність Можу дати Бертон те ж саме. Га? Після першої смерті другої не буває. Ділан Томас. Чекай, що ти маєш на увазі? Тиша. Тиша. Та б тебе підняло і гепнуло, пришелепкувата ти машино? Що ти? Що ти намагаєшся мені сказати? І тоді диявол забирає його у святе місто і ставить його на наріжника храму та й каже йому Коли ти істинно син Божий, то кинься додолу, бо ж написано він накаже про тебе своїм янголам. І вони на руках понесуть тебе. Ну що ж, не тільки Бертон вміла цитувати Святе письмо. Для цього абсолютно не потрібно бути католичкою, як вона, пресвитеріани теж таки вміють. Марта не знала, як правильно називається цей об'єкт. Якесь вулканічне утворення. Було воно не дуже велике, метрів десь двадцять впоперек. І не набагато більше у висоту. Назвімо його кратером. Яка різниця? Вона стояла, тремтячи біля краю цього об'єкту. На дні виднілася чорна калюжа розплавленої сірки, як їй про це повідомили. Можливо, його витоки сягали аж до океану Тартар, і у неї боліла голова. Іо обіцяла, що якщо Марта кинеться всередину, вона поглине її, скопіює її нейронні зв'язки і таким чином поверне до життя. Трансформоване, але, але все ж життя. Кинь туди, Бертон, інструктувала її, Іо. Кинься туди сама. Фізична конфігурація буде зруйнована. Нейронна конфігурація буде збережена. можливо. Можливо. Бертон мала неповні знання з біології. Розуміння нейронних функцій може бути недосконалим. Ну, просто чудово. А може і не бути. Та я зрозуміла. Від дна кратеру випромінювалося тепло. Навіть будучи захищеною та екранованою системами терморегуляції скафандра, вона відчувала різницю температур попереду і позаду. Це було так, наче стояти перед багаттям у дуже земну ніч. Вони ще довго розмовляли, Вірніш, краще сказати, домовлялися. Наприкінці Марта запитала Ти знаєш азбуку Морзе? Знаєш ортодоксальний правопис? Все, що розуміє Бертон, те розумію і я. Та господи, так чи ні, чорт забирай. Знаю. Файно. Тоді, можливо, ми зможемо домовитися. Марта вдивлялася у нічне небо. Десь там знаходився орбітальний модуль, і вона шкодувала, що не може напряму порозмовляти із Голсом, попрощатися і подякувати за все. Але Іо сказала, що не можна. Те, що Марта вже й так запланувала пробудить вулкани та обвалить гори. Руйнування будуть такі, що той землетрус, який спричинило створення мосту через озеро Стікс, у порівнянні виглядатиме зовсім незначним. Створення аж двох окремих каналів зв'язку, Іо, на жаль, гарантувати не могла. Звідкись? Із за обрію вигиналася трубка потоку іонів. Вона величезною петлею йшла у напрямку північного полюсу Юпітера. У підсиленому соображенні візора Марти вона сяяла немов меч Господній. Перед її очима цей потік почав іскритися і смикатися, мільйони ват потужності закружляли у нескінченному танці. Відсилаючи її повідомлення до поверхні землі. Воно заглушить усі радіохвилі і досягне кожного приймача у сонячній системі. Це повідомлення, це Марта Ківальсен. Я говорю із поверхні ІО від імені себе, а також від Джульєт Бертон, загиблої, і Джейкоба Голса. Учасників першої дослідницької експедиції до Галілеєвих супутників ми зробили важливе відкриття і під цю пісню зараз витанцьовували усі електричні прилади сонячної системи. Спочатку до кратеру відправилася Бертон. Марта штовхнула санчата. І вони полетіли в порожнечу віддаляючись, впали і здійняли трохи бризок. Потім, без будь-яких піротехнічних ефектів, труп повільно занурився у чорне місиво. Це якось не дуже підбадьорювало. Ну що ж, гаразд, сказала Марта. Угода є, угода. Вона втисла пальці ніг у підошви чобіт і розкинула руки, глибоко вдихнула. Може статися, що я все ж таки виживу, подумала вона. Цілком можливо, Бертон уже наполовину влилася в океанічний розум Іо і чекає, щоб я теж приєдналася до цього алхімічного злиття особистостей. Можливо, я буду жити вічно. Хто зна. Все може статися. Мабуть, був іще другий і набагато більший ймовірний варіант. Все це цілком могло являти собою не більше, ніж галюцинацію. Просто коротке замикання у її мозку до того ж рясно обробленого шкідливими хімікатами. Останній. І грандіозний сон перед смертю. Марта не могла впевнено сказати, який із варіантів правильний, якою б не була правда, але альтернативи не було, і існував тільки один спосіб це перевірити, і вона стрибнула так чи інакше, вона полетіла. Серія Любов, Смерть і Роботи. Майкл Свонвік, Пульс Машини. Переклад Терен колючий Читав Руслан Олексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Щира вдячність перекладачу Терен колючий. Який надав переклад цього оповідання для озвучення, підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, БайміяКофі чи Патреон у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.